У вівторок, 20 вересня, волинські ЗМІ оприлюднили відео, на якому хлопець та дівчина у квартирі жорстоко знущаються над кошеням, кидаючи його у піч, то в пральну машину, то закриваючи його у морозильній камері холодильника. Інформація миттєво розлетілася у соціальних мережах, завдяки чому було ідентифіковано ім'я 18-річної дівчини Таропіна Любов Сергіївна. Вона виявилася переселенкою із Луганська, що мешкає у Луцьку, та є студенткою Волинського коледжу Національного університету харчових технологій. Як повідомляло видання «Волинь-24», активісти самооборони Волині та ветерани АТО навідалися до навчального закладу. Завідувач відділу економіки та підприємництва коледжу Інна Швайковська заявила, що дівчина дуже самостійна для свого віку, добре вчиться і за два тижні навчання у коледжі жодного разу не порушувала дисципліну. Директор навчального закладу Ігор Корчук пообіцяв цієї ситуації не ігнорувати. Дівчину поставлять на внутрішній облік та працюватимуть з поліцією. Попросять її пройти психіатричну експертизу. Також відомо, що Любов Таропіна є активісткою патріотичної громадської організації «Іскра». Про це стало відомо на офіційній сторінці організації. Там повідомили, що дії активістки засуджують і обіцяють, що молода дівчина попросить публічного вибачення. Згідно чинного законодавства, дії Таропіної підпадають під статтю 299 кримінального кодексу України. Стаття 299. Жорстоке поводження з тваринами. Знущання над тваринами, що відносяться до хребетних, вчинене із застосуванням жорстоких методів або з хуліганських мотивів, а також нацькування зазначених тварин одна на одну, вчинене з хуліганських чи корисливих мотивів. Караються штрафом до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців. Редакції громадського Волинь стало відомо, що на ім'я дівчини до Луцька відділу поліції було написано мінімум 2 заяви про злочин. Поліція в курсі цієї ситуації. Я думаю, що завтра ми зробимо з цього приводу повідомлення. Сама Таропіна заявила на своїй сторінці за прихованим ім'ям Соломія Яворницька у соціальній мережі ВКонтакті, що готова понести відповідальність за свої дії. Керівник комунального підприємства «Ласка» Дана Новарчук каже, що хоче заявити про ще одне провадження, адже є передумова вважати, що в домі у дівчини є ще якісь домашні тварини. І невідомо, чим закінчиться ця так звана до них любов дівчини. А на що ви мочили котів? Ну, ви вибачення просили публічно. А що за фотографії у вас в інстаграмі і так далі? Яка саме? Яка саме? ЛНР, ЛНР там? Це жарти, якщо ви розумієте. Це жарти? За такі жарти знаєте що? А де коти зараз? Де тварини? Ми зреагували в тому плані, що приїхали до працівників поліції для того, щоб надати заяву, і по цьому факту було впроваджено відкрите кримінальне провадження по жорстокому поводженню з тваринами. І звернулися до директора університету все-таки з проханням вилучити дану студентку з закладу навчального. Є в нас захисники, дівчата, які займалися розшуком цієї особи, знають, що в неї є ще інші тварини вдома, і ми будемо все-таки наполягати, і ну, це в заяві теж буде вказано, про те, що вилучити тих тварин, які є, щоб в подальшому з ними нічого не трапилося. Ну, але це, мабуть, ми будемо подавати через рішення суду, тому що так, як ми вилучаємо всіх інших тварин, тобто рішенням суду, і якщо людина не віддає добровільно, то примусове проникнення в житло і вилучення тварин. До слова, психіатр Олена Звєрєва заявляла, що на її думку у дівчини є комплекс неповноцінності та душевні вади. Цікаво також, що Любов Таропіна донедавна була прихильницею луганських та донецьких ополченців, про що свідчать численні фото у її акаунтах в соціальних мережах. Натомість після гучного скандалу вона різко змінила свою думку і заявила, що виступає за Україну. Управління Служби безпеки України у Волинській області завжди реагує на всі діяння, які містять ознаки злочинів, віднесених до компетенції спецслужби. В даному випадку управління ретельно вивчить усі матеріали з даного питання та надасть праву оцінку діям особи у межах чинного законодавства. Як буде якась результат цієї перевірки профілактичної, то я думаю, якщо це ще буде актуально, ми обов'язково це повідомимо. 21-річного хлопця, який разом із Любов'ю Таропіною знущався над твариною, звати Юрій Гнатюк. Він житель Луцька. Його піймали активісти цивільного корпусу «Азов» та доставили у міський відділ поліції. З самого початку ми написали в нашій спільноті, основній групі цивільного корпусу, про те, що хто має якісь дані, якусь інформацію, щоб нам повідомили. Нам повідомили адресу, за якою він проживає, але з часом ми дізналися, що його там немає. І через одну людину, з якою він мав зустрітися сьогодні в день,
ми зв'язалися з цією людиною, і він прийшов на зустріч, і з допомогою тої людини ми його знайшли, зустріли його. Почали люди приходити з дворів, тому що це біля Монади, дуже багато людей почали питати, викликали поліцію, яка часом приїхала. Ну, і було таке, людина приходила, сказала, що от поліцію викликає, ну, і він побіг. Ми почали його доганяти, догнали його, ну, далі тримали, поки не приїде поліція, приїхала поліція, ну, і ми його відправили, і він поїхав в міський відділок. Я так зрозумів, я замінував свою психіку тим відео. Я не усвідомлював те, що коли люди зможуть бачити це відео, ну, навіть, що це якось буде негативно на них впливати. Це, взагалі, я не хотів, щоб це відео кудись попало в інтернет. Коли я сьогодні побачив, як міліції показували жіночці це відео, як вона стояла і плакала, і тоді я усвідомив, що ого, це ж дійсно, скільки людей подивилися це відео, і, мабуть, так само їх це затронуло. Я не розуміла, що це кримінальна відповідальність за це. Я навіть не знущався з нього, в мене не було такого думка. Я люблю тварин, котів, собак, я ж взяв його з тим наміром, щоб, ну, приютити додому до себе взяти. А нащо тоді запихали його в морозильну камеру або в пральну машинку? Він гадить, постійно гадить під ліжком, на ліжку, все, ну, гадить постійно. А ті кошенята, яких викидали з 4-го поверху? Це до мене ніякого відношення немає. І ви готові понести відповідальність за те, що ви зробили? Ви визнаєте свою вину? Те, що я... Ну, що ви знущалися з тварин, так, жорстоко поводилися. Знаєте, я не усвідомлював, що я жорстоко поводився з котом. Для мене це була гра. Собі гра все. А ця дівчина, з якою ви це робили, ви її давно знаєте? Десь... Я її знав десь як... Ну, вона живе зі мною з 13 червня. Ага, ви мешкаєте разом? Так, ми мешкаємо разом.